Вітання усім, хто щойно до нас приєднався. В ефірі новини України. І зараз інформаційну картину дня доповнять повідомлення з інших областей нашої держави. Нафта і далі дешевшатиме. На саміті країн ОПЕК члени організації вирішили не скорочувати видобування чорного золота та залишити його на рівні 30 мільйонів барелів на добу. Після рішення країн-експортерів нафта одразу ж подешевшила на кілька доларів. Негативно такий крок відбився і на рублю. В ОПЕК кажуть, що стежитимуть за вартістю нафти, але готові і до ціни у 60 доларів. А от чи витримає економіка Росії таке здешевлення, невідомо, адже у бюджеті Федерації закладена вартість чорного золота у 100 доларів на цей рік і 96 на наступний. Слов'янська ТЕС купуватиме вугілля у державних підприємств, які перебувають на підконтрольній сепаратистам території. Про це повідомила представник «Донбасенерго» на засіданні Нацкомісії з державного регулювання енергетики та комунальних послуг. Відповідний договір вже укладений із підприємством «Сніжний антрацит». Ще один контракт планують підписати із «Свердлов-антрацитом». Обидва підприємства відкрили рахунки у Києві. Кошти не будуть перераховані на Донбас, доставляти вугілля планують автівками. Слов'янську теплоелектростанцію хочуть запустити 31 грудня. Україна, зазначимо, відчуває дефіцит твердого палива через війну на Донбасі. Загалом з вересня країна експортувала понад 500 тисяч тонн вугілля. У коридорах парламенту жваво, як ніколи, дещо розгублені новачки поспішають на свої робочі місця. Чого? Чи знаєте, де сидите? Борислав знає. А ви не знаєте? Ну, я поряд з ним, тому зорієнтуємося. Депутати сьогодні з дому вийшли раніше, бо на своє перше засідання спізнитися боялися. Я спокійно не можу дойти до роботи. Мене зустрічають прості люди, зустрічають на дорозі, зустрічають тролейбуси. Ну, якби я ще там став общатися ще на вулиці, от, бо і там мене зупиняли. Я кажу, вибачте, будь ласка, я вже не успіваю. Я і там общаюся, не успіваю. А таким образом, якби я ще став пообщався там, я би сьогодні теж запізнився. Попереду у них перше голосування. Обиратимуть спікера. Обіцяють не осоромитись. Ті, хто не потрапили на вчорашній майстер-клас, із натискання кнопок, сподіваються, бувалі соратники не залишать їх у біді. Мені не вдалося потрапити на майстер-клас, тому що, скажімо, в мене були мої артистичні творчі плани, які довелося виконувати. Але я думаю, що я справлюся, якщо щось не буду розуміти, підкажуть. До першого засідання готувалися заздалегідь. Хтось вивчав регламент, а хтось обирав особливе вбрання. Обряд – це тільки вишита сорочка прабабусею Юлею, яка передала це моїй бабусі Славі. І мама мене благословила вранці. Софійка ще спала, на жаль, я її просто поцілувала і поїхала сюди. Для такого дня можна і костюм одягнути. Одягнув костюм. Ні, він в мене був. На відміну від попередньої ради, в перший день минуло без кулаків. Депутати, військові обіцяють їх пускати у хід за крайньої потреби, бо прийшли не м'язи демонструвати, а закони писати. Тут зараз багато веселощів, дуже багато людей сміються, жартують, що хто в чому прийшов, хто як розмовляє. Але найбільша біда того, що ми маємо всі усвідомити, що зараз там на сході, в Дебальцеві, в Пісках, в Приазов'ї, там стоять наші хлопці, які ведуть бойові дії. І з першого дня треба про це розуміти. Не хі-хі-ха-ха. Перший іспит новоспечені депутати склали успішно. Спікера та прем'єра обрали. До роботи повернуться вже 2 грудня. За рік поляки пожертвували на допомогу Україні понад 1 мільйон злотих. Це близько 300 тисяч доларів. Такі підсумки своєї діяльності оприлюднили Фундація «Відкритий діалог» та «Євромайдан Варшава». Завдяки пожертвуванням від простих людей та приватних підприємств на Схід передали близько 2 тисяч засобів індивідуального захисту, а також вислали 35 тонн гуманітарної допомоги. Окрім того, до Польщі запросили 23 члени родини поранених у боях на Донбасі та провели близько 500 психологічних консультацій. СБУ викрила диверсантів, які хотіли створити чергову псевдореспубліку, цього разу на Закарпатті. Керувала угрупуванням російська розвідка. Нове утворення мало називатися «Підкарпатська Русь». У зловмисників знайшли документи російською мовою з детальним планом сепаратистського проєкту. СБУ викрила групу осіб, яка за завданням російських спецслужб готувала створення в регіоні чергової штучної народної республіки випробуваним Кремлем способом – шляхом примусової федералізації України.
Силовий сценарій передбачав захоплення місцевих органів державної влади, військових складів та інших стратегічних об'єктів диверсійно-підривними групами, котрі мали діяти під виглядом так званої місцевої самооборони. Створення псевдореспубліки диверсанти оцінили у понад 9 мільйонів доларів, які сподівалися отримати від російських кураторів проекту. Організатор провокації втік до Росії. Проти нього порушили справу за державну зраду та спробу повалення конституційного ладу.